У День державного прапора України пропонуємо вашій увазі добірку рекордів українського стяга. Так, у Черкасах було створено найбільший рухомий жовто-блакитний прапор. Його створили велосипедисти під час параду у 2016 році. Ось, наприклад, вінничани у 2017 році відзначились у книзі рекордів завдяки найбільшому квітковому прапору, використовуючи квіти відповідного жовтого та синього кольорів. Славнозвісній Говерлі у цьому році пощастило стати місцем, на якому розгорнули найдовший прапор України. Так, зовсім незвичний і просто величезний прапор із камінців було створено у Бориспільському районі у 2016 році.